Водії на підпитку не каються. Штрафи в розмірі 10 200 гривень та позбавлення прав на рік не лякають. Минулого року за водіння у стані алкогольного сп'яніння платили менше – всього лише 3 400 гривень. Про це повідомив начальник патрульної поліції міста Олександр Леонов під час звіту на розширеній нараді у мерії. За травень цього року правоохоронцями зафіксовано 98 таких фактів. Або у нас люди дуже багаті і бажають наповнювати за власні кошти бюджет, або навіть такі страшні цифри штрафів не можуть їх зупинити. Близько сотні ДТП щодня трапляється на дорогах міста. Що стосується автівок, які неправильно припарковані та заважають руху, їх евакуйовують на штрафмайданчики. Таким чином, за цей рік 314 власникам, як то кажуть, не пощастило. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко звернувся до правоохоронців з проханням якось вплинути на порушників, що паркують свої автомобілі на зелених зонах біля пляжу «Золотий берег». У поліцейських є графік. Тобто я спостерігав, от поліцейська машина приїжджає, і коли когось вона ловить біля цієї машини, тоді вона виписує штрафи. Чи може бути така практика, щоб робити фотографії, не чекати водіїв, а просто зробити фотографії, що стоїть машина, номерний знак, машина на зеленій зоні, і по базі потім знайти цю машину, виписати по пошті квитанцію, висловити. На жаль, ні, тому що на сьогоднішній день не працює така можливість, як автоматична фіксація порушень. А чому? Нема змін до КУПАП. Як тільки чого? Кодексу України про адміністративні правопорушення. Аби виправити цю ситуацію, Олександр Леонов пообіцяв направити в місце відпочинку на вихідні дні більше патрулів. Та все ж головне завдання поліціянтів – вчасно реагувати на виклики громадян. Таких опрацьованих заяв, що надходило на лінію 102, було 120 тисяч. 260 разів за день в середньому доводиться розбиратись із сімейними сварками. Інформацію про те, що патрульні не завжди їдуть на виклик, Олександр Леонов спростував. Все дуже просто. Не приїхати вони не можуть, оскільки кожний виклик, він реєструється в журналі єдиного обліку. І центральний черговий, направляючи наряд, отримавши виклик, направляє автоматично цей виклик на планшет. І патрульний зобов'язаний туди прибути. Навіть якщо 2 години тому поліцейські були в тому місці, якщо знову надходить виклик, повертаються, зауважив Олександр Леонов. Проігнорувати звернення громадян неможливо.